Привет, Володя! Руслан Подвашецький не може стримати сліз та емоцій. У залі суду чоловік готовий накинутися на ймовірного вбивцю його колишньої дружини Тетяни. Від розлюченого і розбитого горем чоловіка Андрія Горбатюка рятує скло. Варто зауважити, епатажна зовнішність підозрюваного – це творіння рук пари Подвашецьких. Від руки ж Андрія Горбатюка, за версією слідства, у ніч з 15 на 16 квітня загинула 27-річна тату-майстриня Тетяна. Підозрюваного ж поліцейські затримали у сусідній області за добу після злочину. На мене напала панічна атака. Мені показали, що це дуже довга історія. Я не знаю, мені прийдеться вам розказувати це півгодини, напевно. На фоні того, що мене часто закривали на реабілітаційних центрах, у мене якби здвіги по цьому поводу. Ми почали з нею на цю тему говорити. Вона чи то різко підійшла до мене, чи що, я взагалі нічого не пам'ятаю, я вже був на дієті. Тіло Тетяни із більш як півсотнею ножових поранень знайшли у квартирі на вулиці Леся Курбаса, 9, у вівторок, 16 квітня. У скоєному затриманий розкаюється. Шкодую, це дуже слабо сказано. А я взагалі прийшов, хотів зустрітися з Русланом, щоб зробити собі модифікації сюди. Цю версію озвучують і в поліції. Для того, щоб завершити малюнок, який розпочав бувший чоловік потерпілої, розшукав помешкання, зайшов в гості. І після цього вони ще разом зв'язалися по інтернет-зв'язку з чоловіком, переговорили. Цей пояснив, як закінчити малюнок, який він розпочав. Після закінчення розмови вирішили спільно повечеряти. Під час приготування їжі йому докоряла, що він закінчував вести такий спосіб життя і вернувся до здорового способу життя. Дідусь вбитої, плачучи, каже, його внучка боролася за життя. І різав, не один сак, і різав по кусочку. Вона ще 2 години мучила, він її мучив ще 2 години. Вона боялася то сильно болі. Навіть укол для неї то була велика проблема. А тут 2 години мучить. Це можна представити, що вона пережила, яку болість. Видно, що ще оборонялася, як сюди то кров. Андрію Горбатюку поліцейські вже оголосили підозру в умисному вбивстві, що потягне від 7 до 15 років за ґратами. Сьогодні у суді йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою на 2 місяці без права застави.